Від вівторка, 24 січня, у чернігівських тролейбусах пільговикам почали видавати нульові квитки. Вони необхідні для обчислення кількості пасажирів, що користуються електротранспортом. Ми розуміємо, що ті пасажирські перевезення, які були до війни, і ті пасажирські перевезення, які зараз наразі, вони суттєво відрізняються. І для того, щоб бачити фактичну кількість перевезених пасажирів, в тому числі пасажирів пільгових категорій громадян, ми запровадили такий підрахунок. Суттєвих відмінностей нульових квиток від звичайного немає, проте на ньому не вказується вартість проїзду. Пільговики до таких змін ставляться з розумінням. Цей квиток, який видала мені кондукторша, контролер, значить, на ньому нема ціни. Я захвилювалася, нічого не розумію, я перший раз це одержую. Але бачу, що мені роз'яснила вона так швидко. За словами Людмили Ніценко, підрахунок триватиме тиждень. Отримані дані управління транспорту використовуватиме у подальшій роботі.